Джері, ти де? Присідай. Ей ти. Ей ти. Ей. Де ти бігаєш? Що там? Щось знайшов? 5 було ганяє. Вийди. Привіт, друзі! 11 лютого, а й не скажеш по погоді. Бачите. От яка, друзі, краса в лісі. Самому хочеться трішки відволіктися, провіятися, подихати свіжим повітрям. От. Так що сьогодні буде, надіюся, цікава прогулянка. Періодично дощ надійде, потім знову зупиниться. Будемо бачити, яка буде далі погода. Подивимося. Надіюся, прогулянка вдасться. Декілька днів паде дощ. Стара така відлига потепліло. І весь сніг зійшов. Залишився сніг тільки на вершинах гір. Сьогодні 11 лютого 2024 року. Ми з Джері давно не були на прогулянку у лісі. Ну і сьогодні так вирішили б піти подивитися, поспостерігати за природою, що змінилося. Цілий більше як місяць вже ми не ходили в ліс. Був сніг великий, а зараз, оскільки відлига, то маємо можливість піти в ліс подивитися. О, Джері. І Джері радий прогулянці, має можливість прогулятися. Дуже цікаво самому. Попереднього разу, коли йшов у ліс, то на листових деревах, тут поруч недалеко, я якраз до того місця вже наближаюся, знайшли були багато грибів і одиневухо, але вони були дрібонькі, і то пройшло більше місяця часу. І от мені самому цікаво прогулятися сьогодні, ну і заодно подивитися, що там, у якому стані зараз ці гриби, чи можливо у лютому знайти і одиневухо ще у нас у Карпатах у лісі. Ну а можливо ще якісь інші гриби. Хоча на гриби надії мало. Лютий, березень, то самі такі на рахунок грибів бідні місяці урокові. Але принаймні прогуляємося, поспостерігаємо за природою Карпат і покажемо вам красу. Отож, дивимось, що в нас вийде сьогодні, в якому стані Карпати. От, нарешті на гілці бачимо схоже на юдине ухо.
Схоже на Іудине ухо. Але вони, звичайно, перемерзли. І тому от зараз у такому стані. Мороз був, мінус 15 були морози навіть. Але зараз пішла відлига, то все розморозилося. І от такі, схоже на Іудине ухо гриби. Не знаю, чи то вони, чи то може і інші гриби якісь просто схожі. Хто знає, то можете уточнити в коментарях їхню правильну назву. Тому що трошки в мене є сумніви, що то може і не Іудине ухо. Можливо, цих грибів якась інакша є назва. Але може і Іудине ухо. Я їх ніколи не збирав, не знаю. Я так випадково їх сфотографував, а глядачі почали писати Іудине ухо. Думаю, давай піду перевірю. А от зараз не було можливості в ліс ходити. І тільки сьогодні пішла відлига, трошки є часу. І думаю, піду перевірю. От такі трутовики теж бачимо. Що ж, йдемо далі. Ну що ж, як бачите, нікуди ці грибочки не поділися. Вони як росли, так і ростуть. І не набагато вони виросли. Майже такі, як і були. Ні птахи їх не поклювали, ні якась тваринка їх не погризла, нічого, вони так, як і були, так і залишилися. Цікаво. Цікаві такі грибочки. Що ж, будемо далі шукати, дивитися, що ще є в лісі. Я навіть пакетик взяв із собою. Думаю, якщо знайду багато, в хорошому стані отих грибів, то можна і позбирати. Але поки що всі дрібонькі. Крупних якихось екземплярів поки не зустрічаюся, не бачу. І поки що їх не беремо. Можливо, ще пошукаємо. Сьогодні я пішов на схили гори Смерек. Там вона є. Вершина. Ну і поки що ось така ситуація. Знову таки бачимо на ліщині от такі трутовики, якісь такі грибочки. Я теж не знаю, як вони називаються. Напевно, що вони неїстівні. Не виглядає вони неїстівні. Ніяк не схожі. Якийсь трутовик. Але природа дуже гарна. Все одно в любу пору року повітря дуже чудове. Ну, тут на землі щось у нас росте. Ось такі якісь є. Бачите, теж на гілках вони ростуть. Але це теж не знаю, що то є за гриб. Але він зараз, здається, росте. Схоже на те, що він зараз росте. Гіменофор знизу, як ніби трубчастий на ньому. Цікаво, що за гриб. Зимових грибів я дуже мало знаю. Насправді зимові грибалки я майже не практикував ніколи. Просто так для ознайомлення по лісу пройтися самому цікаво. І вам показати красу. Можливо, є мікологи, які в тому добре розбираються, то можете глядачам, щоб більше було цікавіше, в коментарях написувати назви тих грибів. Бо я дійсності їх, принаймні зараз, тут навіть інтернету немає, де я зараз ходжу. Бачите, то все гори. І сходу назву сказати я не можу. Хіба потім у формі субтитрів додати можна буде або як. А так поки назву правильної не знаю. Якісь решки на ліщині. Весна наближається, все ж таки природа то відчуває. День стає довший, більший щоразу. І природа потрошку оживає. Це такі господарські приміщення.
Називається сіняник. Приміщення, де зберігається запас сіна на зиму. Зараз він уже порожній. Сіно люди забрали. Що ж, йдемо далі. Ну от, це залишки снігу, які ще є. Ще можна зустріти. А так сніг весь зійшов. Весь повністю. Снігового покриву у підніжжях та на схилах гір немає зовсім. Тільки на вершинах. Це шишка. Тільки на вершинах Полонини і Смерека, бачите. І то частково не повністю. От така сьогодні ситуація у Карпатах. Природа зовсім змінюється. Зима прошлого року і цього року от така, майже одинакові, дуже безсніжні. Так, тут щось, здається, бачимо. Це ж якийсь трутовик. Ну, це теж, бачите, отакі трутовики. Тут теж так і бачимо. От вони є. Але вони теж виглядають ніби змерзлі. Місяць тому вони були, шапочки на них яскравіші. Відео зняв був. А зараз вони вже такі, ніби перемерзлі. Парканів багато погороджено. То обгороджують люди пасовища, толоки для худоби. Бо худоба не йшла далеко в ліс. Отам корови пасуть. І сюди, щоб далі не йшли у гори. Так, це все, що залишилося, я так розумію, від тогорічних їжовиків. Здається, так.
прогулялися трошки, подивилися обстановку. Відчувається атмосфера весняна. Природа потрошку починає оживати, то якось у повітрі навіть запах весни відчувається. Погана зима. З кожним днем сонечко буде підніматися все вище. Температура буде теж потрошку, надіюся, підніматися. І ми всі в очікуванні нового грибного сезону. От які тут гриби росли колись. Польовики. Ну, небагато залишилося чекати. Зазвичай вони, перші польові гриби, тут люблять рости. Десь так, можуть бути навіть у першій половині травня. Найперший гриб, який я знаходив, білий, якщо не помиляюся, то було майські свята, ще то колись було 9 травня. Та, 9 травня. І то вже я якось той момент був пропустив, то вже був навіть жовтий, зрілий, гімнофор був пожовтів на ньому. От такі справи. Було таке. 9 травня. Перша була моя знахідка. Білий гриб. Я ще тоді, пам'ятаю, був студентом і якраз вийшов був з навчання, повернувся і пішов у ліс подивитися гриби. Чудова була погода, сонячно, тепло, більше 20 градусів тепла було, так як зараз пам'ятаю. І тут мене порадували, були такі знахідки. От, цікаво, як буде далі. 23-го року, якщо не помиляюся, ну тут можна подивитися у запису. Перший гриб був мною знайдений білий, здається, 30-го чи 29-го, ну десь в кінці травня. Попереднього року чомусь трошки пізніше. Але були роки, коли десь в середині червня тільки перші гриби знаходимо. Є і таке, то не кожного року одинаково. Щоразу інакше. От цікаво, як буде цього року, поки не знаємо. Ось такий трутовик. Бачите, як він на смереці росте. Так. Ялівець. Нас називають дженятник. А так, друзі, дякую всім за сьогоднішній перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. І до наступних, друзі, наших зустрічей. А вони, надіюся, будуть найближчим часом. Будемо час від часу ходити в ліс, провідувати із Джері, яка ситуація в лісі. Якщо буде погода дозволяти нам то робити, можливо, будуть якісь знахідки. Будемо вам все показувати. Так, всім дякую за перегляд.